Відносно дитячого садка. Я хотів би, щоб всі прекрасно розуміли, шановні і жителі міста, і всі, в нас нема потреби в школи в місті Южному. У нас є потреба в дитячих садках. Більше, ніж школи. У нас багато дітей на черзі, яких ми не можемо задовольнити в дитячих садках. Що ми можемо, що ми повинні зробити? Що ми повинні зробити? І я думаю, Тарас Михайлович, і я, і всі наші служби міста і так далі, ми повинні піднімати питання перед областю, перед міністерством в тому плані, що нам потрібні дитячі садки. Школою ми не закриємо, тому що в нас нема проблем. Але як, в чому можемо ставити, як можемо ставити питання? В тому, що ми цю четверту школу віддаємо по дитячі садки, щоб ми одним вистрілом двох зайців вбили. І дитячий садок був би, і школу нову збудуємо. Тому що ця школа предназначена для дитячого садка. Оце, я думаю, в такій варіації, ми можемо піднімати і говорити, що ця школа, вона не придатна для школи, а тут повинен бути дитячий садок. Таким, щоб ми не будували новий садок, тому що в нас такий є, а треба будувати школу. Я думаю, що це, оце в цьому нас можуть підтримати на рівні області і міністерства. Тому і зараз, знову ж говорити, я думаю, що має підтримати, дасть якісь, ну, інформацію в тому плані. Но повірте, що сьогодні в нас дуже велика проблема в дитячих садках. Якщо ви можете щось інше запропонувати, куди, де дітей розмістити? Ми за рік, за два школу не збудуємо, дитячий садок не збудуємо. Якщо ми будемо будувати дитячий садок, ми ніколи не збудуємо школу. Ніколи. Так, да, будь ласка. Я не вчитель, а я бабушка. Ну, яка різниця? Ви розумієте, Володимир Миколаївич, ви приходите з світою. Так. Чому пан Тарас повинен до вас звертатися по любим питанням? Якщо це питання було піднято хоча б один раз, він уже не має, ну як, не то, що можливості, а совісті ходить і говорить знову про одне те саме. Є Майя Петрівна, є Лариса. Будь ласка, це запишіть і потім контролюйте. Є кому контролювати. Я так розумію. Я відповім, можна? Так, да, ви відповісте, звичайно. Ну, це все, звісно, вас одна голова, нас дуже багато. Це теж зрозуміло. І зрозуміло, що школ хватає теж. По-перше, ми зібрались для чого? Першу, ну як, колектив більш цікавлять інші питання, нас цікавить школа. Нас, ну мене, наприклад. Моя мій внук живе на Хіміків 8, але ми ходимо в молодшу школу, аж, ну, це в Южному це нічого недалеко, але маленьку дитину не відправиш. В третю школу ми б запросто могли його віддати і, будь ласка, перейшов через дорогу і все. Не виникає питання, чому? В четверту школу хочуть йти, а там є вільні місця. Ви запитайте тих директорів. А я хочу вашу пропозицію. Мою пропозицію. По школі. Готувати школу.